вже вдома. Знаєте, воно вийшло. Вибачаю, що не вбирали. Не сказав, що воно зараз. Дякую всім, що мене зустріли. Я радий, що я повернувся додому, живий, здоровий. Так, довго мені прийшлося почекати, потерпіти, але я цьому радий. Я дуже вдячний Гращенко Ірині. Дуже вдячний Качанову Юрію, який співпрацював, ну, допомагали в цьому питанні, щоб мене звільнити. Ну так буду образно, я був в Донецьку і був в Луганську. Мене зігрівала тільки надія. Тільки надія, любов до жінки, до дітей, до своєї батьківщини. Я знав, що мене шукають, що про мене не забули. Ну і надіюся на швидшому звільненні. Що буду входити в життя, буду займатися з дітьми, тому що я багато пропустив. У мене друга дитина, хлопчик, йому майже 2 роки, я його фактично не бачу. Він не так само не бачу. 5 місяців взагалі зв'язку не було. Хоча мені говорили, що він є на обмін. А коли я знала, що він дійсно жив, ну, вже була впевнена, коли я бачила відео, тоді мені сказали, що ми думали, що його в живих немає, а говорили, що він йде на обмін. Я думаю, так, що правильно пускаємо домой, а пускаємо. По Україні! Слава!